Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Понад 13,6 мільйонів доларів надасть Швейцарія на підтримку населення України взимку. Так вирішила Федеральна рада країни. Відтак ці кошти спрямують на підтримку кількох неурядових організацій, які надають допомогу українцям. Зокрема, майже 2 мільйони швейцарських франків підуть на гуманітарні потреби – опалення, зимовий одяг, підтримку оренди й утеплення житла. 3 мільйони спрямують на допомогу внутрішньо переміщеним особам та людям, які проживають на територіях, що зазнали пошкоджень внаслідок війни. А ще Державний секретаріат Швейцарії з економічних питань виділяє понад 11,5 мільйонів доларів для ремонту пошкодженої енергетичної інфраструктури. Загалом на допомогу українцям цієї зими Швейцарія виділила близько 30 мільйонів доларів. Третя платіжка за газ прийде українцям в січні. З початку нового року мешканці багатоповерхівок отримують рахунки за обслуговування газових мереж всередині будівлі. Воно забезпечується операторами газорозподільчих мереж, відомими як облгази. До 5 січня вони повинні розрахувати вартість технічного обслуговування газових мереж всередині будинку. Його не враховували в тарифи на газ протягом декількох років. То що саме включає в себе це обслуговування? Огляд, перевірка щільності, випробування під тиском, огляд газового обладнання та обслуговування запірних пристроїв з метою забезпечення безпечного використання газу. До 5 січня 2024 року облгази мають розмістити на своїх вебсайтах вартість технічного обслуговування для кожного багатоповерхового будинку та графік проведення техоглядів. Розмір платежу для мешканців становитиме в середньому приблизно 25-65 гривень на місяць. В Україні зростає імпорт сиру. Усе через здорожчання молока. Про це повідомляє «Інфагро». З літа сировина подорожчала на чверть, а відпускні ціни на сир збільшили в середньому на 10%. Тобто, як пишуть експерти, рентабельність бізнесу стала зовсім мізерною. Варіантів у виробників два – ще більше підняти ціни на продукцію, що може призвести до втрат у продажах та все одно стимулювати імпорт, або знизити ціни на сировину в будь-який спосіб, нехай навіть за рахунок скорочення обсягів виробництва сиру. Але ж такий варіант маловірогідний. Так що сир залишається дорогим. Імпорт традиційно найбільший з Польщі, Німеччини та Нідерландів. А от обсяги експорту сиру значно менші, ніж торік. Найбільшим покупцем українського сиру є Казахстан та Молдова.